Багато хто мріє про те, аби завести акваріум. Хтось хоче це зробити для естетичного доповнення свого помешкання, хтось, аби дбати про цих улюбленців. Але є й моменти, які необхідно знати перед тим, як завести рибок. І сьогодні ми будемо в цьому розбиратися з Іваном Івановичем Лєвінським. Доброго ранку! Доброго ранку! Якщо людина захотіла собі завести рибок, які основні пункти перед цим їй потрібно знати? Як підготуватися? Ну, дивіться, як правило, у всіх асоціація рибок – це просто акваріум, просто рибка, і вона собі плаває. Так, ну, там, раз в день чи раз в декілька днів дати їсти. Але ми повинні розуміти, що порід рибок дуже є багато. І водичка в акваріумі при довготривалому відстоюванні, вона втрачає кисень і стає мертвою для рибки. Тому перше, ми повинні розуміти, що рибка повинна мати збагачення киснем водички, так, для того, щоб вона жила. Вода повинна бути відповідної температури. І, звісно, так як я говорив, що є різні породи, є хижаки, так, от, то потрібно обов'язково перед тим, як завести рибок, перше, проконсультуватися у зоомагазині, у продавця, які рибки, які особливості цих рибок, які умови потрібно. Тобто самі основні – це, ну, звісно, акваріум, звісно, обігрівач для водички і, звісно, повинні бути фільтра для того, щоб насищати киснем водичку та забирати бруд, який залишається після життєдіяльності рибки. Ну і, звісно, які породи можна тримати, поєднувати, так. І, звісно, якщо ну, деякі люди хочуть, щоб і хижаки були, да, і більш спокійні рибки були разом, то, звісно, для спокійних там не агресивних рибок, да, не для піраній, ми повинні максимально побудувати в акваріумі ті умови сприятливі, щоб рибка могла ховатися. Щоб будиночок такий. Будиночки, да, там різноманітні мостики. Завести так само ж для підтримання мікрофлори акваріума обов'язково рослинність, так, акваріум. Перед тим, як завести рибок, бажано консультуватися і врахувати всі можливості, чи зможете ви цим займатися, кожні 2 тижні підмішувати, домішувати воду, чистити акваріум, тому що він забруднюється. От, і взагалі, чи є у вас на це час, чи є змога, щоб не вийшло так, що завели рибки, а потім вийшла уха. Друзі, якщо ви вирішили завести акваріум, не думайте, що це все просто, що за ними потрібно менше догляду, ніж, наприклад, за пухнастиками. Тому обов'язково дуже детально виважуйте це рішення.